Добрий вечір. У прямому етері на ЮА «Поділля» – тема дня. 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення, а 9 травня – 75-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка забрала життя від 50 до 85 мільйонів людей у всьому світі. З особливою вдячністю ми згадуємо тих, хто боровся з нацизмом. У Хмельницькому вшанували загиблих у Другій світовій війні. У День пам'яті та примирення до меморіалу на військовому кладовищі у Хмельницькому з квітами прийшли жителі міста, військові та посадовці. Аби не було викривлень і перекручування фактів для вивчення історії Другої світової війни, важливими є архівні документи. У Хмельницькому державному архіві зберігається понад 300 фондів періоду тимчасової нацистської окупації 1941-1945 років. Наскільки активно науковці і громадські діячі використовують фонди архіву і документальні джерела про Другу світову війну? Про це поговоримо з Віталієм Галатиром, кандидатом історичних наук, головним науковим співробітником відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області. І він до нас долучиться через відеозв'язок. Пане Віталію, ви нас бачите, чуєте? Добрий вечір, я вас чую. Доброго вечора. Пане Віталію, коли було найбільше звернень до архіву стосовно документів часів Другої світової війни? Ну, аналізуючи 2019 рік, то близько 20 звернень було від громадян в Державний архів Хмельницької області. І в основному вони стосувалися перебування родичів у Німеччині. В цьому році було близько 5 таких звернень, але в основному людей цікавила національність, тобто дещо інший аспект. Буквально кілька науковців зверталися із дослідженням певних історичних подій цього періоду. А в попередні роки, які це були, яка кількість звернень була? Коли, в які роки було найбільше? Ну, найбільше це було в роки, коли відбувалися компенсації остарбайтерам, і в основному тоді зверталися усі родичі для підтвердження перебування їх, так би мовити, бабусів у Німеччині на примусових роботах. А як ви особисто вважаєте, можна це оцінювати як визнання Німеччиною провини перед українцями і кроком примирення? Ну так, частково, оскільки Німеччина погодилася на компенсацію, це можна так вважати, але ну, повністю ніхто не компенсує тисячі і мільйони втрачених життів. Це всім зрозуміло. Саме тому на сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни. Пане Віталію, а щодо тих документів, які зберігаються у Державному архіві Хмельницької області, які це документи, ну, власне, про Другу світову війну? І скільки їх? Ну, на сьогодні надзвичайно широкий спектр документів, які зберігаються в нашій установі. В основному вони погруповані по таких, так би мовити, напрямках. Основні з них – це органи німецької та цивільної адміністрації, це Генеральний комісаріат, це Гебіцкомісаріати, це органи української допоміжної адміністрації, окружні управи, міські управи, районні управи, біржі праці. Зокрема, є інші установи – це судові установи, нотаріальні контори, жандармерії, органи поліції і, відповідно, ті установи, які забезпечували життєдіяльність – це і заводи, фабрики, органи управління промисловістю, лікарні, пожежні команди, тобто вся інфраструктура, яка існувала в 1941-44 роках. Яка інформація там міститься? Можна отримати інформацію щодо втрат українців і жителів Хмельниччини у Другій світовій війні?
Там інформація різноманітна. Якщо ви говорите, що в якомусь конкретному документі вказані цифри, то такого немає. На сьогодні потрібно проводити більш детальні дослідження, і я думаю, що конкретну цифру важко встановити. Тому орієнтуємося на дослідників. Загалом, якщо це говорити про жертви Другої світової війни в рамках України, це на сьогодні 8-10 мільйонів. Озвучують цифру. Якщо брати нашу Хмельницьку область, то військові із 250 тисяч, які брали участь з Хмельницької області, військових загинуло 115 тисяч, в'язні концтаборів становили 255 тисяч, а загинуло мирного населення на окупованій території в рамках Хмельницької області близько 250 тисяч. Ось такі сьогодні цифри ми оперуємо завдяки дослідникам. А які цікаві документальні свідчення, такі найбільш яскраво ілюструючи те, що відбувалося? Інформація доволі різна. До прикладу, є багато листів остарбайтерів, де вони описують своє життя і побут в Німеччині. До прикладу, є фільтраційні справи з карток репатріантів та військовополонених. Є надзвичайно цікаві документи про табори для військовополонених. До прикладу, досліджена, виявили під час підготовки наших історичних документальних дань, це те, що там утримувалися і жінки в цих таборах. Ось, до прикладу, була переписка, коли звернули, що у курйозній ситуації, коли жінка вказувала, мій чоловік перебуває на одного військовополоненого там на певний термін для виконання різних домових робіт. Цікавить, надзвичайно широкий спектр. А ви сказали, що ці документи для того, щоб їх представити в якомусь систематизованому вигляді, їх треба досліджувати, вивчати. Хто цим займається? В основному це дослідники, які пишуть або якісь кандидатські, або докторські наукові роботи. Це в основному викладачі. У нас є Кам'янець-Подільський національний університет. В них є планові показники, і вони займаються написанням різноманітних статей і звертаються до цих фондів. Відповідно, різного роду дослідники. Останнім часом учні звертаються, тому що активізувалася робота в Малій академії наук. Це різноманітні такі наукові роботи учнів. Ось і вони підкріплюють їх даними, звертаючись в архів і шукаючи якісь цікавинки для перемоги своїх робіт відповідно в цьому конкурсі. І також ми, архівісти, з метою популяризації документів під час підготовки різних видань використовуємо ці документи. Ви сказали, що звертаються учні. А що цікавить молодь? Останнім часом, до прикладу, минулого року ми провели близько 10 екскурсій різним класам шкіл міста. Здебільшого, найбільшу цікавість наші розповіді, взагалі виставки, які в нас в архіві функціонують. А в нас є дві виставки по Другій світовій війні. Це Хмельниччина у період Другої світової війни, а також виставку, яку нам передав Інститут національної пам'яті, Українська Друга світова. Ось, то найбільш цікаво учням старших класів. Проте, здебільшого, їхню увагу привертають саме долі трагічні учасників Другої світової війни. Тому що сухі цифри – це, як так би мовити, вже минуле. Сьогодні потрібно розглядати історію зі сторони людських доль. І саме ось такі або якісь випадки дивного виживання під час війни, або якісь такі факти цікаві саме вражають дітей і звертають їхню увагу. А за вашими, очевидно, ви спілкуєтеся з людьми, за вашими спостереженнями, чи відрізняється реакція молоді і людей більш старшого покоління, коли вони ознайомлюються з цими фактами, деколи дуже такими жорстокими?
Ну, якщо жорстокі факти, то у всіх людей однакова реакція, розумієте? А я думаю, що сьогодні молоде покоління вже із, саме з новими підходами, от сьогодні ми відзначаємо, не святкуємо, а саме відзначаємо День пам'яті та примирення, вони будуть усвідомлювати, що головне бачити причини і розуміти, яку велику ціну заплатило людство через протистояння, так би мовити, двох диктаторів. Ось. І я думаю, що з часом будуть відкриватися якісь нові історичні дані. До прикладу, сьогодні Інститут національної пам'яті випускає нові ролики, де, так би мовити, показує міфи про Другу світову війну, який Радянський Союз був сформував. Тобто відбувається дещо інший погляд на ці події. І люди дійсно розуміють, яке це було горе і трагедія для багатьох родин, зокрема і українських. Тому що ми знаємо, що Україна заплатила також надзвичайно велику ціну у цій жахливій війні. На наших теренах, на Хмельниччині, загинули наші земляки, але гинули і окупанти. Німецькі вояки. Чи зверталися, хтось звертався з Німеччини, до прикладу, за якусь інформацію до архіву? Ну, в рамках співпраці ще в 2013 році директор Байдач Володимир Григорович уклав договір із міжнародною організацією взаєморозуміння та толерантність. І з німецької сторони приїжджала група школярів, які працювали у нас в архіві. Вони досліджували саме листи німецьких солдат, які також і в нас зберігаються в архіві, які через різні військові події не дійшли до адресатів, так би мовити. Вони ці листи перекладали і мали видати. А також у рамках співпраці ми опублікували збірник документів Поділля в роки Другої світової війни і сформували виставку з 27 банерів, яка об'їхала всі райони області. Але відомий мені факт, що один німець, ну, кілька років тому звертався до міської ради і просив вказати могилу свого батька, де чітко вказав сектор, ряд, місце і так далі. Тобто в німецьких архівах зберігаються документи, де є похоронення німецьких солдатів, і за допомогою аерофотозйомки 1944 року місцеві краєзнавці та дослідники визначили, що в місті Хмельницькому було два таких місця похоронення. Це навпроти зупинки Темп, через дорогу, де торговий, так би мовити, центр Вінницький знаходиться, там є дев'ятиповерхівка і правіше п'ятиповерхівка. Ось там були захоронення німецьких солдатів, а також де за кінотеатром Шевченка, там був військовий госпіталь, і там також були захоронені німецьких солдат. Ви надали якусь інформацію на запит чи? Міська рада, це було звернення до міської, ради. Це не в архів зверталися, а в нас в документах таких чітких даних немає, на жаль. Таких документів, де би дослідити, де чітко вказано місця поховання, в нас немає, на жаль. Ну, наукові дослідження, це наукові дослідження, це вивчається, систематизується, аналізується. А чи працювали у вашому архіві громадські активісти, громадські діячі, письменники, наприклад? Ну, дійсно, в архіві працює широкий спектр дослідників. Багато з них займається конкретно своєю темою. Хтось досліджує ОУН-УПА, хтось досліджує місця поховання. Ось, ну, надзвичайно багато зверталося до нас. Але вони самостійно здебільшого приходять до читальної зали, замовляють справи і шукають все, що їх цікавить. Тоді розкажіть, яким чином можна звернутися і як працює архів зі зверненнями? Ну, до Державного архіву можна звернутися запитом, зокрема, і через електронну пошту. І на протязі місяця архів надає відповідні дані або відповіді, але прохання чітко сформувати саме питання, що потрібно досліднику. А можна прийти до читального залу, який працює з понеділка по п'ятницю, із 9 до 6 години,
Але це, я так думаю, буде після завершення карантину, тому що сьогодні в нас такі умови. Ось додаткових роз'яснень ще немає, як мають працювати архівні установи. Проте, я думаю, цей період ми переживемо, і тоді всі дослідники зможуть прийти і, так би мовити, підняти всі питання, всі документи, які їх цікавлять. Давайте поговоримо про наукові роботи ваших співробітників, ваших колег. Я от побачила, що були такі роботи, наприклад, і ви серед авторів, дослідників. Хмельниччина в роки Великої Вітчизняної війни або Поділля очима солдатів Вермахту. Що це за книжка? Я хотів би зауважити, що є достатньо багато, починаючи з 2012 року, документальних видань, а ми саме зосереджувалися на документальних. Це збірники документів, це спогади, є серед них і інформаційно-довідкові видання. І я так коротко по них пройдуся. До прикладу, результатом співпраці з уже згаданим Міжнародним фондом взаєморозуміння і толерантність було видання ось, я покажу, ось такого збірника документів. Він достатньо вмістовний. Тут є розділи, зокрема, з історії Хмельниччини саме в період окупації, а також нами була пророблена велика робота. Ми їздили в райони і збирали спогади очевидців тих подій. І ну, я вам скажу, надзвичайно важко було, тому що коли цілий тиждень ти спілкуєшся з людьми і слухаєш різноманітні ці жахливі історії, то навіть бувало, що і снилися ось ці жахливі події. Але на сьогодні вони зберігаються в цій книзі, і вони достатньо цінні. Пророблена робота, і, на жаль, багатьох людей, які давали ці свідчення, вже на сьогодні немає. І досить цікаві були їхні позиції. Багато хто з них говорив, що, наприклад, я був молодий, і війна там не надто мене цікавила, я думав про дівчат і так далі. Тобто різні життєві, війна йшла, але життя тривало, різні були життєві ситуації. Ось. Наступним кроком це було формування виставки з 27 банерів, які наповнювалися фотографіями, які нам надав з Німеччини дослідник Юрій Кузьмак. І до неї, так би мовити, буклет ось такий «Хмельниччина в роки Великої Вітчизняної війни» або «Поділля очима солдатів Вермахту». І тут зосереджено у нас здебільшого із фото, де зображені, так би мовити, якісь цікаві фотографії, саме зроблені німецькими військами, тому що на той час не було можливості робити фото у місцевого населення. Що стосується спогадів, то це два щоденники підготовлено. Це щоденник «Війна очима проскурівського підпільника Карла Кошарського» та «Війна очима чимервецького підпільника Йосипа Протоцького». Це, зокрема, спогади, як відбувались перебіг військових дій на території нашої області в той час, коли вони тут залишалися, у, так би мовити, у підпіллі ворога. Досить цікавим і потужним виданням було матеріали Кам'янець-Подільської обласної комісії із встановлення і розслідування злочинів нацистів в регіоні 44-45 роки. Тобто вже після війни була радянською владою сформована комісія, яка встановлювала і розслідувала завдані матеріальні збитки, а також різноманітні злочини, які проводили нацисти. Також варто відзначити невелику книгу, це фольклор періоду Великої Вітчизняної війни. Тут зібрані в основному і пісні, так би мовити, вірші, навіть були і частушки про такі жахливі військові події. Далі нами було вирішено сфокусуватися на окремих регіонах і, зокрема, побачила світ два видання. Це Донеччина в роки Другої світової війни на 320 сторінок та Красилівщина в роки Другої світової війни. Це все збірники документів. Ми до цього видання залучили доктора історичних наук професора Завальнюка Олександра Миколайовича із Кам'янця-Подільського, так би мовити, підсилюючи фаховими істориками, аби вони свій вклад здійснили і свою думку висловили. Ось, і
На сьогодні ми продовжуємо і надалі працювати. Ми працюємо над виданням епістолярії, тобто це листи Другої світової війни, які зберігаються в нашому архіві. Тут основних чотири таких розділи має бути: це листи бійців та офіцерів Червоної армії, надіслані рідним, листи остарбайтерів, листи на Східний фронт німецьких військових та їх рідних, а також листи військовополонених червоноармійців. Вони всі, як ви розумієте, не дійшли до адресата і на сьогодні зберігаються у нас в архіві. Факти – це факти, документ, який він був в роки війни, після війни, в радянські часи і вже в роки незалежності. Ті документи, документальні свідчення не змінювалися. Ви, як науковець, чи помічали, як змінилася інтерпретація фактів і подій зараз порівняно з радянським періодом? Ну, зрозуміло, що вони переглядаються, тому що на той час, а саме, зокрема, в післявоєнні роки, діяла пропаганда. Зокрема, досить багато в нас є документів, які демонструють післявоєнну відбудову, і там такі пропагандистські були заклики щодо відбудови народного господарства, віддати останні кошти на відновлення армії і так далі. На сьогодні, так би мовити, зосереджується увага на таких цінних саме фактах, які стосуються долі людей, які показують дійсно беззаперечні злочини нацистської влади. І з часом, я думаю, що всі зрозуміють, ми йдемо по шляху, так би мовити, європейського формату святкування, не святкування, а відзначення Дня пам'яті та примирення. І з часом, так би мовити, всі зосередять увагу на ось ці, так би, факти, які зображають жахливі сторінки і неповторення жахливих сторінок війни. Ви, як людина, українець, як ви розумієте примирення? Що для цього треба робити? Насамперед, це має бути усвідомлення і недопущення більше таких жахливих подій. Зокрема, я бачу, що і в соціальних мережах на сьогодні пов'язують і, так би мовити, події сучасні російсько-української війни і вшановують жертв цієї війни. Тобто люди розуміють для себе, наскільки є непотрібні війни взагалі, і наскільки вони приносять зла для людства. Ось це повинно розуміти суспільство на сьогодні. І приходити до розуміння того, що військовим, збройним методом не найкращий спосіб вирішувати будь-які проблеми. Це є безперечно. Дякую вам за участь у програмі, пане Віталію. А нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Віталієм Галатиром, кандидатом історичних наук, головним науковим співробітником відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області. Наша програма добігає кінця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я вам бажаю гарних вихідних. У студії для вас працювали ведуча Алла Самойленко і перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. На все добре. Побачимося у темі дня.